ми продовжуємо цикл «Сакральний Миколаїв». Сьогодні розказуємо про місцину, багату на історію та справжні архітектурні і навіть містичні пам'ятки. Зеленими парками вона розкинулась на Адміралтейській площі, колишній 61 комунара, та прилеглих територіях. Це Адміралтейський сакральний центр. Знаходилися старофлотські казарми, оце ціле містечко старофлотських казарм. З іншого боку арка і вхід, брама Миколаївського адміралтейства. І з іншого боку знаходилася церква, велика церква Святого Миколая. Її зараз, це на території зараз цієї церкви знаходиться сучасний корпус Чорноморського національного університету імені Петра Махно. І от це така велика територія, вона була своєрідним плацом. Тут шикувалися війська і планувалося навіть започаткувати центр міста Миколаїв. Але враховуючи, що тут знаходилося адміралтейство, а пізніше і завод 61 комунара, стало зрозумілим, що робити такий офіційний культурний центр рядом із заводом, не надто логічно. Тому центр був перенесений до вулиці та площі Соборної, де якраз і закінчується територія заводу. Виявляється, це місце має і інші особливості. Це територія, на якій не повинна жити велика кількість постійного населення. Що ми бачимо в Адміралтейському? Завод, казарми, лікарня, парк Петровського або парк Тверезості, як його називали раніше, та інші визначні заклади для життя городян. З іншого боку, на сакральній місцині повинні знаходитися різноманітні заклади. Заклади, які так чи інакше пов'язані з духовністю, з релігією, з освітою. Це і ЧДУ, і будівельний коледж. Серед культових споруд – церква Пантелеймона Цілителя на території лікарні. Далі до ракетного урочища – церква Олександра Невського. А також колись в парку Петровського була мусульманська мечеть. Історичний факультет Миколаївського національного університету. Трошечки далі знаходиться муніципальний колегій. Так? І рядом з ним дуже гарна така будівля, побудована в псевдоготичному стилі. Це колишнє училище для дочок нижніх чинів флоту. Зараз Рогатий інститут, як його називають, є воєнним госпіталем. Звісно, відбувалися в цьому районі і драматичні події. За наказом генерала Слащова було знищено людей, яких пізніше назвали комунарами. Ну і тому площа була названа імені 61 комунара. Хоча найчастіше це були люди, просто робітники або так чи інакше зовсім не пов'язані з революційною боротьбою. Є тут і унікальні витвори мистецтва на брамі колишнього Адміралтейства. Це так звані гіпокампи – крилаті коні з риб'ячими хвостами. Які об'єднують в себе як символ з одного боку такого кораблебудування, тому що подібні символи характерні, скажімо, і для Санкт-Петербурга. І з іншого боку це символи перенесення душі. Мабуть, це не випадковість, адже розкопки доводять, що тут під Адміралтейським плацем знаходиться давньогрецький некрополь. Отже, ще багато таємниць є в нашому, здавалося б, звичному Миколаєві, але про них у наступному випуску.